Вітаю, котики! Ми з наймилішим котом у світі прийшли сьогодні до вас, щоб разом протестувати лімітовану палеточку від бренду ColourPop з Дартом Вейдером. І також дуже нас зацікавила тональна основа від Wet n Wild. Колись така вже класика, всіма любима, я буду пробувати її вперше. Тож, якщо вам цікаво послухати, що ми думаємо про новиночки, бажаємо приємного перегляду! Отже, друзі, цей день настав. Ми з вами робимо огляд на палетки від ColourPop. Лімітована серія з зоряними війнами. У мене три палетки. І я думаю, що це буде прям три відео підряд. На кожну палетку окремо хочеться виділити час, щоб не робити якихось там два різних ока, в темпі вальсу, нічого не зрозуміло. Ні, ми з вами так сядемо, макіяжно помедитуємо. У нас тут Кутузько в гості прийшов. Ну, звісно, я тільки-тільки прибрала всю шерсть чорної футболки, і ти до нас в гості. Окей. Отже, Дарт Вейдер. Такі почуття трохи дивні. Я не розуміла, як і куди я буду фарбуватися такою кольоровою підбіркою. Але палетка, оформлення мати Василева. ColourPop загалом має якісне пакування. Зазвичай ти отримуєш те, що ти очікуєш. Тобі дуже рідко якогось кота в мішку ColourPop підсовує. Так, ColourPop – це бренд fast fashion, як fast fashion, тільки fast makeup. Вони випльовують колекції одна за одною, але лімітка з зоряними війнами стала хайповою, вона майже всюди розпродана. І навіть досі в інстаграм-магазинчиках, якщо і з'являється, то небагато, і треба встигнути її вихопити. Я маю на увазі палетку, яка вам там стане до вподоби. Дарт Вейдер – це дуже холодна історія, надзвичайно холодна і темна. І я хочу спробувати зробити дуже темні смокі з вкрапленням бордо і червоного. Також можна за допомогою цієї палетки створити і нюд, і він буде прохолодний. Просто що тут небагато опцій для нюду, буквально пару відтінків, якими ви можете фарбуватися на кожен день умовний, якщо ви не любите прям драматичні луки. Я робила нюд і ходила з ним в кафе, отримала купу компліментів той день і від вас в інстаграм, і в житті, тому, в принципі, я хоч і в інтернеті дивилася на палетку і не розуміла, що з нею робити, зараз, коли я нею покористувалася, та це не зовсім перше враження, я можу сказати, що палетка більш багатофункціональна, аніж здається на перший погляд. Окрім палетки, я хочу затестувати тон від Wet n Wild. Я дуже довго хотіла його спробувати, але через те, що це далеко не новинка, напевно, з року якого там я цікавилася Ютубом, ну, з 17-го чи 18-го, я бачила в оглядах фотофокус серія від Wet n Wild. І за повну вартість мене жаба давила, щось таке старе брати, побачила на знижці на сайті Notino. За 230 гривень вихопила відтінок, який мені здається прям от те, що треба. Називається він Light Neutral. Серія матова, бо фотофокус також є в сяючій версії, але я подумала, що якщо я вже хочу знайомитися з цим продуктом культовим фактично, то ліпше почати з класичної серії. 30 мл, це прям немало, як для тону. Скляна баночка, що дуже приємно, його рілі дуже класно тримати в руках. Не відчувається, як якийсь дішман, хоча я заплатила за нього 230 гривень. Тон обіцяє матування, блюрення пор, без сяєння, тобто фініш має бути прям матовий-матовий. Покриття має нашаровуватись. Сподіваюся, що там до щільного зможемо щось таке зробити, бо сьогодні є що перекривати для нормальної і схильної до жирності шкіри. У мене шкіра зараз, ну, вона взагалі жирна по своїй природі з жирною себореєю, але завдяки догляду себум тримається під контролем, тому я, напевно, зараз більше так до комбі якоїсь. Сухих ділянок на мені немає. Для вуст я підготувала чи то тінт, чи то помаду від Roman D. Чого я кажу чи то тінт, чи то помаду, бо це тінт, який ніфіга не тінтує. Заявлено як тінт, на вустах лягає як такий вельветовий фініш, який стирається. 23-й відтінок Vintage Taupe під вкраплення бордо і червоного в наші смокі.
Я думаю, що це буде дуже круто. І також я хочу спробувати сьогодні цей тінт-помаду використати як рум'яна. Це класичний лайфхак, коли ви компонуєте деякі елементи в макіяжі обличчя, вуст і очей, щоб у вас все гармонійно виглядало. І мені здається, банально тут формула підійде для використання на щічках. Якщо буде круто, то можете таким теж користуватись. Назви всіх інших продуктів, які я буду використовувати впродовж відео, ви завжди можете підглянути внизу в інфобоксі. Я для кожного огляду окремо готую опис. Звісно ж, я не залишу вас без побажання гарного дня. Хай з нами не прибуде темна сторона. Хочеться, щоб ми залишалися на світлій стороні. Якщо хтось мене дивиться із захисниць чи захисників, я знаю, що були такі випадки, коли залишали коментарі, знаєте, ми вам безмежно вдячні. Ми вами пишаємось, ми в вас віримо. Не буває маленьких донатів, підтримуйте фонди, яким ви довіряєте. Це зараз дуже легко робити через Монобанк, Приватбанк, QR-коди, зборів дофіга і більше. Русня не має перемогти добро і слава Україні! Брови я вже підготувала за кадром, так само, як і нанесла бальзам від Flutter. Пахне цукерочно, аж захотілося якогось льодяника, але поруч нічого немає, буду просто нюхати бальзам. І так як у нас сьогодні смокі, перед тим, як працювати з палеткою, я маю підготувати собі базу. Просто Дарт на мене тут дивиться, вам, напевно, не видно, але от він сьогодні з нами. У мене є темна, чорна, фактично, помада від Revolution у рідкій формулі. Це Revolution Pro Supreme Matte Lip Pigment Bad Vibes. І є новенький набір від Dark Midnight, Dear Midnight. Я не знаю, що то за бренд, може якийсь інді. Новенький набір, я намагалася свочити, не сильно зрозуміла, що з тим робити. Тут один олівчик сріблястий, а інший чорний. Напевно, я все-таки стану на сторону матової помади, і якщо треба буде в слизову додатково донанести, то там вже ми олівця жахнемо. Я переживаю. Помада фактично нічим не пахне. Треба одразу підготувати якийсь пензель, яким я буду то розташовувати. Ну, допустимо, мені треба щось більш таке пухнасте, і що потім не шкода буде відмивати. О, яка помада, Маша? Спочатку ж консилер треба. Бачите, яка я сьогодні Маша розтіряша. Консилер від Color Intense. Наношу швидесенько, просто щоб прибрати дисколорацію, коли робиш смокі, чи коли я роблю смокі, ліпше сказати, бо взагалі я не вірю в макіяжні правила. Якщо вам комфортно без консилеру, то можете такий етап макіяжу пропускати, і там, умовно, якщо ви повторюєте мої мейки, я завжди за, якщо ви їх трошки трансформуєте під себе, бо я вірю, що у кожного свій макіяжний стиль, і можна робити так, як вам просто подобається. Отже, помада від Revolution. Я пару разів наносила на губи, але на очах не пробувала. Бачите, вона справді чорна. Я як базу буду потрохи наносити. І одразу пензлом тушувати. У мене на пензлі якісь волосюшки, певно, Цезарєва. Чого я одразу переходжу на пензель? Бо я не хочу смоків прямо на півобличчя, сказала я. Я підозрюю, чим це закінчиться, як завжди. Але вдруг, ой, як незручно цю помаду відтягувати. Я просто думаю, можливо, я собі сама придумала, що можна її використовувати в якості бази, а насправді вона більше для губ. Я завжди, коли використовую рідкі матові помади на очах, вважаю за потрібне сказати, що загалом варто використовувати на очах ті продукти, які сертифіковані для використання на очах. Бо зараз те, що я роблю, це на свій страх і ризик. Ніде у Revolution не вказано, що подібні формули можна пхати на очі, але я трошки безстрашна. І бачите, я собі наліпила очі, начебто не
подразнюються, та це через те, що в мене очі не сильно чутливі. Якщо у вас особливо є схильність до алергії і так далі, не повторюйте це вдома. Тут має бути така плашка, як в американському кіно чи рекламі. У мене на пензлі, виявляється, були якісь тіні, тому у мене тут поз'являлися блискітки. Не зважайте, ми все одно тінями будемо все перекривати. Помада матова. Блискітки – то моя провина, що я не вгледіла, що пензель не сильно чистий. Щось мені підказує, що формула помади не в захваті від моєї ідеї. Ну, дуже важко було її нормально розподілити. Це ніби не зовсім класична, дуже щільна помада-застигашка. Вона і на нижній повіці, бачите, так розходиться. Її полюбе треба закріпляти. Я тепер переживаю, чи вона не зробить мені каку з самими тінями. Щоб вона не була настільки кремовою якоюсь, щоб, знаєте, тіні під цим не поїхали. Тепер у нас точно гранж-лук очікує. А що я ще хочу, коли у нас така база? І беру чорний олівець. Не думала, що він нам знадобиться. Ой, ні, то сріблястий. Дубль 2. Беру чорний олівець і його наношу в слизову. Подивимося, чи він перенесеться. А приємно, олівець достатньо м'якенький і, бачите, в слизову наноситься. Ох, як же я не люблю взагалі будь-яким брендом профарбовувати слизову. Це, напевно, єдиний момент, коли я можу сказати, що у мене чутливі очі. Все, що я можу робити з очами, там глітери, шмітери, все, що хочете накладати. Але як тільки я починаю лізти в слизову, очі починають виділюватися. Чорний відтінок олівця прям крутий. Ойко майже одразу прийшло до тями. Розроблена формула і дизайн в США. Фінальний продукт вироблений в Китаї. Напевно, дійсно якийсь інді-бренд. Dear Midnight Black Last Night Eyeliner Pencil. Дуже гарно. А давайте тоді спробуємо срібло нещасне. Десь в куточок нанести. Нашу ж цей олівчик поклали. Я що дивуюся з того олівця іншого сріблястого, бо він в мене на шкіру не переноситься. Ага. У мене він такий стесаний не через те, що я його багато використовувала, а через те, що його так багато свочила, він нікуди не переходив. Ну, собственно, на око він теж не переходить, тому я не буду зараз дратувати собі шкіру, подразнювати, щоб я десь почала плакати. Сріблястий не зрозумілий, а чорний з цього набору прям крутий. Можливо, Юля то буде завозити в магазин Вродлива, я не знаю. Мені просто подарували. З олівчиком справді якось повеселіше. Давайте переходити до палетки. Я, звісно, вам буду вказувати, які відтіночки використовую. Десь на екран виводити. Дзеркало тут крутецьке, але рефіли прям максимально брудняться. Тут важко зробити так. Я маю на увазі, важко використовувати палетку так, щоб у вас рефіли не були заляпані. Це прям після кожного використання я настоятельно рекомендую її протирати, інакше у вас і дзеркало, і сама палетка буде виглядати дуже брудно і неестетично. З чого б нам почати? Я думаю, я візьму відтінок Dark Side. Це матовий з блискітками. А чому би ні? На той ж пензель, яким я набирала матову помаду чорну. Це не чорний відтінок, це ніби дуже темний фіолет, в якому багато блискіток. І від зовнішнього куточку я починаю накладати темний-темний, щоб закріпити нашу помадку. Прикольно, що на чорну базу лягає так, що я дуже активно можу розрізнити блискітки на оці. Зазвичай такі матові з блискітками, як накладаєш на шкіру, і блискітки десь розлітаються. Тобто ти бачиш їх лише в процесі нанесення, а потім вони пропадають. Це не той випадок. Тут прям дуже добре видно. І я буду багато рефілу набирати і переносити на око, бо відчуваю, що помада не фіксується, і мені треба прям добренько зашльопати все тінями з палетки. Як бачите, пігментація тут надвисока, жодних проблем, що воно якесь плішиве, чи, ну, не дай Бог.
Навпаки, якщо ви новачок, вам може бути важко з цим впоратись. Я одразу хочу оформити нижню повіку. О, господи, як же сильно крошиться рефіл. У мене тут просто все в ньому. Ні, ну це капець. Треба дійсно після кожного використання сидіти і слідкувати, щоб у вас палетка хоча б якийсь пристойний вигляд мала, бо це ж картон, це не пластик, і він все до себе приліпляє. Отже, нижня повіка. Я хочу зробити таку ніби цятку червону, і потім знову буде темний. I'm the master. Ой, у мене такі спогади. Щодо мастера, ну це таке особисте, я, напевно, не буду вам розповідати. Просто знаєте, що це мене дуже посміхнуло. Наношу це сяючий, десь на серединку прикладаю і відпускаю. Дивлюся, чи мені подобається. Тут червоний. Подобається. От, бачите, я десь на рівні свого зрачка перенесла і тепер вліво-вправо, бо ну, десь пару міліметрів поки так само приліпляю пігмент. Стильово, правда? І на інше око теж шукаю зрачок. Спочатку чекаю, щоб пігмент приліпився до помадки. Нашаровую і вправо-вліво додаю. Жодних проблем з тим, що відтінки якось можуть перекривати один одного чи не перекривати, знаєте, не нашаровуватись. У вас червоний може спокійно перекрити найтемніший, і потім назад ви можете повернутися в темний і так само кордони трошечки собі підшліфувати. Тобто ви зможете втушувати все, що завгодно тут одне в одного. Хочу зазначити, що червоний дійсно червоний, це ніякий не малиновий чи червоний з рожевим підтоном, дуже гарно виглядає, так само дуже добре кришиться. Повертаюся в найтемніший Dark Side. Ну, звідки тут шерсть Цезаря постійно береться? Набиваю обережненько, бо тут я не хочу вже свій малюнок зіпсувати, щоб я назад червоний не перекрила чорним. Звісно ж, осипашок багато не тільки в самій палеті, але й на обличчі. Бачите, я тут сиджу і просто все моментально підтираю, щоб у мене не створювалася якась каша. А то я перестану бачити, де мій малюнок макіяжу. Хоча я вже на себе дивлюся і не впізнаю. Давненько я не робила нічого аж настільки темного. Ой. Ні, чорний, ти мені от такою стрілкою тут не потрібен. До речі, з цієї палетки дуже зручно брати відтінки для стрілки з тіней, просто якимось пензлем для підводки, бо пігментація дозволяє спокійно вам стрілку малювати. Бачите, я сиджу і все витираю, бо це просто капець, який що відбувається тут на картонці. Тепер набираю пухнасте пензлем Sith Lord. У нас Lord Sith. Так, це бордо. І не переборщіть, Маша, головне не переборщіть. Я хочу додати цей відтінок в тушовку. Це не кінцевий, який буде уходити в шкіру, зверху ще буде один, але такий фіолетуватий баклажан хай буде присутній. Я ж переживаю, щоб я занадто сильно не перенесла його. Бачите, наскільки легко пігментація переходить. І у мене тут вже весь простір зайнятий баклажаном. Я хочу трошки експериментнути і крапелюшечку червоного сяючого додати теж в тушовку. А що з того вийде, я не знаю, якщо чесно. То мені здається, що червоний внизу, на нижній повіці, губиться ніби ні до села, ні до городу, бо баклажан на себе увагу привертає, тому я зараз і червонуватий відтінок теж додаю. Слухайте, я випадково ляпанула червоний аж так, і це так гарно, не можу. Давайте так і зробимо. На початок ока набиваю червоний сяючий. Я впевнена, що якщо ви заглядалися на цю палетку, вам цікаво було, як червоний буде себе поводити. Він просто як масилко. Хочете на матовий переноситься, хочете на шкіру та будь-де. Ну, звісно ж, треба щось красиве на рухому повіку. Тут є відтінок зірка смерті. Я впевнена, що нам воно треба. Це ніби
мокрий асфальт. Давайте я його пальчиком перенесу. Для Colourpop взагалі не треба клей для глітеру, бо відтінки прекрасно переносяться. Звісно, ви можете скористатися клеєм для глітеру, але мені здається, він просто зайвий тут. Хіба що у вас зовсім не стійкі повіки, з них все скочується. В такому випадку можете себе перестрахувати якоюсь базою, але якщо у вас зазвичай все норм по стійкості, то, я думаю, база буде зайва. Тепер, коли у нас рухома повіка така красуня, дуже подобається відтінок «Зірка смерті», я то тут, то там десь додаю відтінки, бо мені хочеться максимально такі невидимі переходи створити. Я то тут, то там додаю для зменшення графічності наших стиків, то зірку смерті, то навпаки, що у нас там була темна сторона. Не знаю, чи виходить. Я от нібито насолоджуюся процесом макіяжу, але трошки і стресую, бо не робила давно настільки чогось темного. Думаю, час звернутися до більш-менш світлих відтінків. Тут є сяючі надзвичайної краси. І два таких ніби тілесних. Давайте візьмемо сили імперії. Трошечки ще вище, майже вже під бровима. Хочеться перехід в шкіру. Аж такі м'якесенькі-м'якесенькі. У нас тут градієнт від дуже темного до майже тілесного. Здається, в мене виходить. Виглядає не каша-малаша якась. Я цього найбільше боюся, коли створюю такі смоки. Що всі мої спроби закінчаться тим, що воно буде виглядати, ніби я не макіяжусь, а просто п'ятирічна дитина собі щось мазюкає. Тим самим пензлем, але іншою його стороною я набираю потрохи сяючий. Це у нас штурмовик. І в зоні хайлайту намагаюся блік створити. Напевно, навіть ліпше я пальчиком наберу, бо це відтінок такий трошки кремоподібний. І нашльопаю в цю зону його. По затертості рефілу ясно, що коли його набираєш, це ніби кремова однушка, яка знаходиться в палеці і виглядає як вологе сяйво. Неймовірно, але факт, я задоволена тим, що маю зараз. Перед тим, як наносити тон, треба доприбирати всякі осипашки, щоб вони зараз нам бруд не розмазюкали, де тільки можна. Мені здається, ми дуже швидко справились. У мене це не кінець. Я маю ідею продовження в голові, що тут з очима робити, але це вже полізе на обличчя, в такий трошки бодіарт. З палеткою все зрозуміло. Думаю, тут нема до чого докопатись, крім того, що палетка дійсно дуже сильно летюча, крихка, вона може легко розбитись, самі рефіли тут прям пилять всюди. Я коли нею фарбуюся, я намагаюся нічого світлого з одягу на собі не мати, банально, щоб потім не переживати, чи воно відпереться, чи не відпереться. Тому палетку ми поки що закриваємо. Не впевнена, чи вона нам ще знадобиться, але якщо знадобиться, ми її, звісно ж, візьмемо. Зараз будемо тестувати тон від Wet n Wild. Для цього я сережечки знімаю з нашими зірками смерті. І, напевно, бальзам теж треба вже прибрати. Бальзам я стерла і помітила, що у мене руки всі просто в тінях. Це от такий мінус, який не стосується щодо результату вашого макіяжу, але на процес впливає. Я маю на увазі на досвід використання. Якщо ви любите дуже легкі в роботі тіні, які самі себе наносять і мазюкують, то я думаю, навряд чи вам підійде палетка з Дартом Вейдером від Colourpop, бо дійсно треба додавати зусиль, щоб концентруватись на нанесенні. Та воно того вартує, бо пігментація висока, все легко переноситься. Пилить, ну, що поробиш? Тон треба потрясти, підозрюю, бо він дуже рідкий. Я читала відгуки, коли його вже замовила, більш такі свіжацькі. Там писали дівчата, що вони не хочуть користуватися цим тоном, бо він на них плює. Я думаю, як тон може плювати?
По-перше, тут такий незвичний аплікатор, ніби така спетюла, як там англійською це називається, господи, українською точно не згадаю, така лопаточка. І бачите, як я обережно зараз відкривала. Так, якщо, о, бачите, що робиться, воно л'ється, різко відкриєш, і воно буде все на тобі, як ми зазвичай робимо, відкриваємо, і оце потягнули до себе. І, соответственно, поки ви цю лопатку там десь до обличчя тягнете, воно буде литися. Тому я обережно відкриваю, дивлюся, щоб воно все стікло з цієї лопатки. Ну, принаймні, не капало. Бо дійсно рідкий тон. З лопатки я ставлю собі крапочки. Я єдине, що перевіряла, це чи мені колір ок підходить. Начебто на руці все прекрасно свочилось. Ух, який ж він рідкий. Дуже важко доставати так, щоб він ніде не плюнув. Сподіваюся, що воно того варте. Бо скільки ж од на американському ютубі і пісень любовних було заспівано, що це класика, це дуже крутий тон. Багато хто там в період свого школярства, студентства користувався Wet n Wild побюджетно і круто. Зараз будемо дізнаватись, що воно. Дещо ароматизатор присутній, але в носа не б'є, тільки з самої упаковки. Щось я сьогодні ніяк свої руки не пристрою. Ну так, ароматизатор є. Але він такий ненав'язливий. Спробуємо спонжем розприділити. Щось. У мене таке відчуття, що спонж його з'їдає дуже сильно. Ні? Я начебто немало нанесла, а де він весь діється? Ну, там заявлено, що він buildable coverage, то, напевно, нам його добудовувати і доведеться. Спочатку його взагалі не відчутно на шкірі, от перший шар ніби якусь водичку тоновану собі на обличчя приснула. Почервоніння і дисколорацію, звісно, прибрала, але мені просто відчувається, що під такий макіяж очей один шар – це малувато. І відтінок дійсно ніби повторює мою шкіру. Якщо він ще й не буде окиснюватися, хвала йому і любов. Отак виглядає перший шар, який мені не на всі ділянки вистачило. Особливо під очима, у мене просто є взагалі гола шкіра все ще. Такої кількості, як я вперше нанесла, не вистачило прямо на все лице. Тому я не стісняюся, додаю ще продукту, особливо тут мені не вистачило. Буду потрохи добудовувати. На шкірі відчувається, ніби його нема. Немає жодної ефекту маски, ніби це якась вуаль на мені. Це прикольно. Я думала, що навпаки, враховуючи, скільки люди на англомовному ютубі розповідали, що він там повністю криючий, що можна все, що хочеш, замазати. Я щось уявляла, що це буде замазка. І зараз я наношу і така, та мене газлайтять. Це тон, який взагалі не відчувається на шкірі. Мені здається, що мої перші враження вкрай позитивні, бо це зовсім не те, що я очікувала під опис такого тону, те, що я отримую на обличчі. Він взагалі липкий. Трошечки є, так що, знаєте, пальці липнуть, але він майже не переходить. Я думаю, що це якась дуже-дуже стійка історія. І хотілося його порівняти з Eveline крапельним, який я використовувала довгі-довгі роки, але я вже бачу, що це точно не те саме. І фініш інакший, і виглядає круто. Так, не зглазити, щоб потім я не розчарувалася. Треба подивитися, як він буде впродовж дня себе поводити. Зараз я відлучусь на декілька секунд, ви навіть не помітите. Завершу мою ідею з очима і будемо з вами додавати тінто-помаду. Друзі, я, як завжди, увліклась, записала вам процес створення оцього всього. Мені здається, я повільно перетворююсь на темного лорда, повелителя ситхів. Як вам? Я в шоці з результату, мені подобається, але так незвично.
Називається «Хеллоуін пройшов, а Маша залишилась». Я думаю, що прикольно в якості експерименту і такі образи створювати. Бігом дивитися макро. Nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature and it haunts me somewhere much deeper. Anxiety filling up every space, no privacy, and silently it could build and build until you finally see, whoa, it's taking over, damn, no closure, moving closer, no exposure, I just wanna be a loner. Some can't stay sober, looking over all their shoulders, like moving boulders just to get out of the home. It sucks, I've had enough, I don't wanna feel the stuck under the rug, all my problems that I shove. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature and it haunts me somewhere much deeper. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear. Тож дякую, що додивилися відео аж до цього моменту. Мені надзвичайно подобається створювати для вас контент, і завдяки вашій активності, лайкам, коментарям, переглядам, я розумію, що це цікаво, окрім мене, також це розуміє YouTube. Так канал розвивається, і канал досі тримається на плаву завдяки вашим донатам. Залишаю QR-код від банку Монобанку, якщо хочете підтримати мене фінансово і маєте таку змогу. Також в інфобоксі є мій PayPal. І залишаю QR-код від мого Instagram, якщо ви хочете залишатися на зв'язку трошки довше, аніж просто коли виходять відео. Я сьогодні не втомлюся казати, що мені незвично бачити себе в такому образі. Маша, коли була годкою, клас 8, зараз би пісяла кип'ятком, у мене всі етапи субкультур були в житті. І от я коли фанатіла від аніме «Witch Hunter Robin», вона носила таке чорне плаття і гульки з чорними стрічками, то мені здається, я б в той період, коли і Робін любила косплеїти, то я б отак от зробила все. Я б почувала себе б королевою. Зараз мені дещо незвично, але коли я роблю такі експерименти в макіяжі, я постійно така, ага, я і так вмію, і так можу. До цього причетна ще й палетка, бо з нею дуже легко працювати, коли вам треба аж щось таке. Пігмент буквально, ну давайте знову червоний відтінок, якийсь сіруватий, так це сяючий, і темний. От дивіться, що воно робить. Раз, два, три. Це дуже круто, і я ледь торкнулася рефілів, уже от такий ми результат маємо. Якщо потерти добряче, то я думаю, я можу повноцінно собі руку огорнути, і пігменту вистачить. Мінус, який я вже називала, я повторюсь, страшно летить, страшно крушиться через пігментацію високу. Це все може бруднити вам одяг і обличчя. Також, якщо не бризгатись фіксуючим спреєм, то з очей може сипатися пігмент вам під очі на щічки. Зараз у мене, вочевидь, достатньо креативний макіяж, що там не зрозуміло, що і куди б полетіло. Це була б частина образу. Але якщо ви не маєте отут от ще якихось малюнків, то ви можете побачити спокійно, як темні кольори будуть вам летіти, і це вже не зовсім естетично виглядає. Чи я вважаю, що ця палетка потрібна абсолютно всім? Звісно, ні. Якщо ви фанат «Зоряних воєн», якщо ви любите Дарта Вейдера, то для колекції, думаю, ви візьмете, ви не пошкодуєте, бо тут є кольори, якими прям можна часто користуватися, верхній ряд, до прикладу, і інші там для затемнення брати, чи коли вам хочеться покреативити. Чи ця палетка буде для мене варіантом на кожен день, теж вочевидь ні. Це дуже ситуативна кольорова гамма, якою я задоволена, що от вона у мене в шафі лежить. Якщо ви не фанат світу «Зоряних воєн», я, напевно, так скажу, то вам не варто і дивитися в її сторону.
А якщо ви хочете мати дарта і якісні тіні в придачу, як такий фанстав, то це must have. Тоном при першому тесті я надзвичайно задоволена, я навіть не хотіла його пудрити, я буквально крапелюшечку пройшлася пудрою від Glambi, сяючою. Він настільки матуючий, що, напевно, це та ступінь матовості, коли я можу забути припудритись і далі піти. Я обов'язково буду ще робити тести носки, його одягати, бо от перші дотики надзвичайно мені сподобалися, як це взагалі відчувається, як це виглядає. Поки що це точно моє так. Звісно, перші враження, вони не остаточні, тому якщо ви, як і я, довго хотіли його спробувати, я думаю, що воно варте уваги. А далі ми вже будемо дивитися, тому не губіть канал, ставте дзвіночок, нагадування для нових відео. Як я вам і обіцяла, на щічках, як рум'яна у мене Vintage Taub від Roman Dean Tint. І я хочу сказати, що це офігенні рум'яни. Вони дуже круто сюди за кольором підійшли. На губах теж вони, тільки зверху них ще блиск. Тільки це настільки стійка історія, що от я щось собі думала, ну це ж як помада, на обидві щочки одразу наклецяла і почала спонжем розподіляти. І вчасно схаменулась, що у мене часу нема, вони чогось на щічках от фіксуються. На губах не сильно, а на щічках, на тоні майже одразу не хотіли якось рухатись, тобто ви наносите і дуже-дуже швидко розподіляєте, тоді ця стійкість буде феноменальна. Я думаю, на літо це взагалі крутий варіант, якщо з вас все пливе, нічого не стійке, то замість рум'ян використовувати тінт, це прям круто. І на вустах я поверх уже цього тінту намазала отакий блиск від I Heart Revolution, Molten Chocolate, у мене відтінок Despy Chocolate. І ще й контур у мене чорним олівчиком зроблений, тобто якщо вам хотілося аж настільки темне комбо, можете собі десь зберігати. І це, звісно, не стійко, бо блиск у мене зараз, я прям відчуваю, як на грані того, щоб роз'їсти олівець, у мене все попливе нафіг. Тому я з цим макіяжем, на жаль, довго проходити не зможу, я його спробую відфоткати, бо мені подобається такий результатик. Але я, звісно ж, піду і вмиюся. Це що по продуктам, мені вже особливо нічого додати, основні висновки сказані. Якщо вас цікавила палетка з дартом, то все, що вона може і не може, я вам сьогодні продемонструвала. Якщо вам сподобалася кольорова гама, ви мене просили просто в інстаграм створити також нюдову версію з Дартом Вейдером. Якщо ви цього все ще хочете, пишіть в коментарях. Я із задоволенням створю ще образ цією палеткою, бо мені вона до вподоби. Я от не знаю, чи я б її сама купила за повну вартість. Вже після того, як я її спробувала, от чесно кажучи, бо я хоч і фанат зоряних війн, але у мене, наприклад, там стоїть на ступінь вище по важливості для мене Володар перснів. І я маю на увазі, що у мене є багато чого іншого, від чого я фанатію, і зоряні війни – це не мій топ of the top, сказала людина, яка сидить в футболці з Дартом Вейдером і косплеїть якого сітха. Тим не менш, Colourpop – це не сильно дешево, от до чого я. І щоб мати от таку повну колекцію, це треба прямо розкошелітись. І чогось на лінійку зоряними війнами інстаграм-магазинчики прям ціни луплять. Ціни на Colourpop їх звичайні колекції на 200 гривень інколи дешевші. І я розумію, що люди будуть брати, навіть якщо воно дорожче, але це такий хайп на хайпі. Пишіть, яку палетку ви б хотіли бачити наступною. Baby Yoda чи C-3PO? Я думаю, що наступна буде Baby Yoda. Так вам по секрету одразу спойлерю. Похочеться чогось такого зеленого. Нарешті все квітне, травка зелена. Хочеться надихнутися чимось таким весняним. От я сьогодні прям перевиповнила свій поток креативу, і поки що мені не хочеться чогось такого більше виробляти. Я думаю, що наступний макіяж буде дуже ніжнятінський. Пишіть також, якщо у вас вже є щось від Colourpop з цих ліміток, чи вам подобається. Можливо, на щось ще треба звернути увагу, і там є якісь такі hidden gems,
що воно надзвичайної якості чи особисто вам подобається, буду рада почитати. Бережіть себе, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги, русня все, що хоче влаштувати геноцид нашої нації. Мріяти не шкідливо про палаючий Кремль. Але поки що є як є. Сподіваюся, що дуже скоро знову з вами побачимось. Нових відео!